Переважна більшість аварій, у яких страждають діти, стається з вини дорослих. Державтоінспекція міста констатує, кількість таких ДТП порівняно з минулим роком, хоч і не критично, але зросла. З початком 2014-го сталося 49 аварій, у яких травмовано понад 50 дітей. Найбільше постраждалих у віці від 7 до 14 років. Вчора на вулиці Орджонікідзе трапилося ДТП, в якому постраждав 10-літній хлопчик. На зелений переходив, було 31 секунда. Смотрів на дорогу, там машин нету, вроде останавливається. Йду і починаю йти, і смотрю на ту сторону, і мене збиває машина. Неустановлений автомобіль під управлінням неустановленого водителя совершив наїзд на несовершеннолетнього, який переходив проїжджу частину по пішохідному переходу на зелений сигнал світофора. Водитель и автомобиль с места происшествия скрылись. В этот же день был обнаружен этот автомобиль и водитель, доставлены в Дзержинский райотдел милиции для дальнейшего разбирательства. В ДАІ міста нагадують, з 20 серпня по 20 вересня в усій Україні проходить рейд «Обережно діти на дорозі». Його мета – навчити малечу правильно поводитися на проїжджій частині. У Кривому Розі в ці дні за участю інспекторів ДАІ проходять різноманітні навчально-ігрові заходи для дітей. Така профілактична робота – дієвий метод запобігання аварій та дитячого травматизму на дорозі, кажуть державтоінспектори. Та вкотре наголошують водіям – через самовпевненість дорослих на дорозі не повинні страждати діти.